Шановне панство, я Андрій Провій. Перші роки 4 я взагалі не пам'ятаю. На третьому курсі я зрозумів, що я вибрав не ту спеціальність. Мені буде не вистачати всіх цих поїздок, гастролей, коли ми їздили, виступали. Ні на секунду не пожалкував про це писати для кварталу. Нам приходилось багато працювати. Ваше покликання – це велика сцена, гумор, пародії. Так. Ми виступали в шпиталях, ми виступали в метро, ми виступали в бомбосховищах, у волонтерів, у медиків. Не хотіли вижати з Крима, да? Сам ти осьол, хто там осьол на мене сказав? Хто такий Юрій Великий? Громадянин України, який вірить в нашу перемогу. Слава Україні! Цей день настав. Поруч зі мною Сергій Притула, Володимир Зеленський, Олег Ляшко та Віталій Кличко. І усе це одна людина. Професійний комік і пародист. Словом, великий. Юрій Великий ексклюзивно на відкритому. І з вами я, Альбіна Гриненко. Ми починаємо. Юрію, вітаю. Вітаю вас теж назад. Давайте познайомимось поближче. Одразу скажу про себе, я також люблю пародії. Я, звісно, не Юрій Великий. Роблю це непрофесійно, тому хочу від вас невеликий майстер-клас, як це робити. Ви знаєте, самий комічний персонаж, мені здається, в моєму арсеналі, він був... Він зараз про нього не чутно зовсім, але десь років 5 тому люди, які мене впізнавали на вулицях, вони казали, ми дуже полюбляємо, як ви пародіюєте Андрія Парубія. Коляд, колядую, в Макеївці бавовну чую. Там до орків в ПТУ завітало ЗСУ. Був потужний там прильот за 200-600. І знов у Енгельсі бавовна, оце так свято, безумовно. На мій погляд, це самий був такий комічний персонаж в моєму арсеналі. Ну, я вам, дивіться, уявіть собі, аби у вас два горішки такі маленькі в роті знаходяться. І ви ось так розмовляєте. Добрий день, шановне панство, я Андрій Паровій. Хочу вас всіх привітати. З якимось святом? Я не знаю, яке свято сьогодні, не знаю. Ну, можливо, ви це інтерв'ю покажете тоді, коли буде якесь свято. І я вітаю всіх з цим святом. І вас теж вітаю. Я Андрій Поробій. Дуже дякую. І все. Просто як горішки в роті. Тобто, ну так, уявляйте шепіляво, собі. Так? Можете починати з горішків, а ага. Потім вони дістаються і вже з'являється така пародія. Тобто я теж вас вітаю. Святом, у вас да, щось нормально, дуже хорошо. І акценти розставляйте. Іноді намагайтесь розмовляти все ж таки так, щоб було зрозуміло усім. А потім можете розмовляти. Тобто головне, щоб мене розуміли, а потім вже можу нести якусь діч. Будь ласка, як вам буде завгодно. Чудово. Дякую вам, Юрію. Тож, давайте перейдемо до питань. Почнемо з самого початку. Подільськ, 5 червня 1980 рік. Народились ви. Так. Як проходило ваше дитинство? Ви знаєте, ну, перші роки 4 я взагалі не пам'ятаю. Я був тоді дуже маленький. А потім, ну, дитсадок, трохи пам'ятаю. Я вже тоді, до речі, почав щось співати, там виступати перед виховательками. Мама приходила мене забирати з садику, і я стояв на стільці, щось там співав. Вони всі мені аплодували, сміялися. Можливо, мама тоді ще побачила, що я колись стану артистом. Але я для себе це вирішив вже після школи в стінах свого вузу морського, Одеського національного морського університету, де я грав в команді КВК. І десь на третьому курсі я зрозумів, що я вибрав не ту спеціальність, по якій мені хотілося б працювати. Тому я вже з третього курсу я вже більше почав робити упор на виступи, на акторську майстерність. І так воно все і пішло далі. Тобто, як правильно розумію, ви взагалі навчались на юриста. Так. Як так склалося, ну, от більш детально, що вас занесло в гумор? У гумор? Так. Ну, знаєте,
погляди міняються. В школі мені дуже хотілося, коли я навчався в школі, мені дуже хотілося бути юристом. А більш того, я вивчався на юриста в морському вузі. Мій дідусь по маминій лінії, він був військовий прокурор. Мій батько, він був моряком. І тому в мене так якось співпало, що в мене юридична спеціальність в морському вузі. Тому я, коли поступав туди, я розумів, що я закінчу університет, я буду працювати юристом, але, я ж кажу, міняються плани по ходу, і я зрозумів, що мені буде не вистачати всіх цих поїздок, гастролей, коли ми їздили, виступали, і сидячи в одному кабінеті десь працювати, я не зможу. Тому я вибрав для себе гумор і пішов вже по цих стопах. Все ж почалось з університету. Ви познайомились зі своїм колегою, другом, коміком Сергієм Тіловським. Коли ми закінчили університет, ми все ще грали в КВК, і в якийсь момент ми зрозуміли, що там нам вже тісно, вже немає тих можливостей. Ми стали чемпіонами української ліги КВН. Коротше кажучи, ми розуміли, що далі нам хочеться вже робити щось своє. І в Одесі був такий проект, учасниками якого ми були, це був проект Comedy Morgan, це був клубний формат. Ми виступали, мені здається, десь 4 роки ми виступали в одеських клубах. Капітан Морган, Форсаж, і у нас був великий колектив, 10 людей. І в 2000, мені здається, 9-му році ми переїжджаємо до Києва працювати в студії «Квартал 95». Тому що Одеса, це я дуже полюбляю це місто, але рано чи пізно треба їхати далі. Вона дає дуже такий хороший старт, але для того, щоб розвиватись, треба їхати до Києва. Ми поїхали, і я ні на секунду не пожалкував про це. Вже 14 років я мешкаю в Києві, роблю свою справу, мені подобається. Тобто ви почали з братів Шумахерів. Ви одразу приїхали в Київ і увірвались в український шоу-біз. Ми не одразу увірвались, нам приходилось багато працювати. У нас були якісь свої напрацювання за десь там роки за 2-3. Дуже було написано багато номерів для того, щоб виступати і в «Кварталі», і писати для «Кварталу». Ми дуже багато писали номерів для основної трупи «Кварталу». Десь з року 15-го або навіть кінця 14-го ми почали давати перші сольні концерти, коли в нас невелика, але була кількість матеріалу, який, знаєте, не соромно було показати глядачам. Тому з тих пір ми вже почали давати свої концерти, ми розвивалися в «Кварталі», продовжували, працювали і акторські, і авторські, і їздили на концерти, гастрольні концерти з «Кварталом», і виступали на зйомочних концертах «Кварталу». Можна сказати, що саме в той момент, коли ви почали працювати вже в Києві, ви для себе зрозуміли, що ваше покликання – це велика сцена, гумор, пародії? Так. Можна сказати. Я вже тоді зрозумів, що я хочу продовжувати займатися цим і далі. І що я, коли я зробив свій вибір займатися гумором, і коли я зробив свій вибір переїхати до Києва, я зрозумів, що я зробив правильно. Батьки ваші, коли ви вирішили стати коміком, парадистом, як вони ставились до цього? Чи підтримали вони вас? Звичайно, підтримували, так. Підтримували, і вони казали, роби те, що тобі подобається. Вони взагалі давали мені право вибору самому вирішувати, ким я хочу бути. У вас є донечка Катя. Так. Чи вчили ви її пародіювати? Так, вчив її. Я не то, щоб вчив, іноді вона там, я їй показував, як якогось спародіювати. Це було давно вже, вона була дуже маленька тоді. Більш того, вона зі мною виступала на сцені неодноразово, і в сольних концертах, і в зйомках шоу «Братів Шумахерів» вона виступала. Тому, до речі, вона така сама, їй дуже подобається акторство, їй дуже подобається виступати, співати. Мені здається, що з неї вийшла би дуже класна акторка. Якщо захоче, ви її підтримуєте? Обов'язково. Що?
Щодо концертів, знаю, що ви проводите концерти для наших захисників, щоб підняти бойовий дух. Чи доводилось вам проводити свої виступи на передовій? На передовій ми не були. У нас було дуже багато концертів. Їх вже більше 300, і ми їздимо невеличкими групами. Тобто, в мене там, де я був, мене вже десь, мені здається, там 140-150 концертів я був. Ми почали виступати з 4 або з 5 березня 2022 року. Ми були в дуже багатьох військових частинах. Ми виступали в шпиталях, ми виступали в метро, ми виступали в бомбосховищах у волонтерів, у медиків, у наших захисників, у нас гвардійців, у поліціянтів. Ми виступали в полі, ми виступали в наших таборах на Західній Україні, там в 3 кілометрах від білоруського кордону. Коротше, ми дуже багато де їздили. На передовій ми поки не були, але, ну, якщо буде така нагода, і якщо всі вирішать, що треба їхати, підтримати хлопців, ми обов'язково поїдемо. Як хлопці реагували на це? Завжди дуже, дуже круті емоції і в них, і у нас. Всі заряджаються таким, знаєте, такою позитивною енергетикою. Більш того, як там концерт може продовжуватись десь там час 40, там або 2 години, а ми після цього ще годину фотографуємось з ними, спілкуємось, бо треба їхати далі. У нас навіть іноді 3 концерти, ми приїжджали на 2 дні, і за ці 2 дні було 6 концертів. Тепер трішки про вашу діяльність в Ютубі. На вашому Ютуб-каналі вже понад 1 мільйон підписників. Так. І там пародії різні на Лукашенка, Соловйова, на всіх оцих кремлівських клоунів. І от, до речі, моя найулюбленіша – це про туристку із Крима, яка дуже не хотіла уїжджати. Не хотіла уїжджати із Крима, да? Здесь така природа. Вийдеш з утра, пахне кипарисами, туями, а у нас там тільки одними туями і пахне. Там вже майже 4 мільйони переглядів, та й на інших теж багато. Як ви вважаєте, в чому секрет цього успіху шаленого саме от пародій? Мені дуже важко сказати. Знаєте, ми завжди пишемо будь-яку пародію, пишемо так, як вона, по-перше, в першу чергу повинна подобатись нам. Тому що якщо мені не подобається матеріал, я ніколи його не буду показувати, виставляти на суд глядачів. І іноді бувають такі пародії, коли ти пишеш, тобі здається, що це буде просто бомба, це буде болт, всі будуть хохотати, там набере 1 мільйон переглядів за добу. Так не стається. Але стосовно пародії на цю туристку, я навіть гадки не мав, що вона може так сподобатись глядачам. Я не мав гадки. Ми з дуже гарним знайомим, ми поїхали зранку, сіли в машину мою, під'їхали кудись, знайшли щось таке, там якийсь ларьок був з якимось... Так, цигарками. Так, цигарки, там був холодильник. Ми знайшли приблизно такий задній фон, як був у неї. Ми там сіли, записали, навіть якийсь дідусь шов, а я в той момент щось по сценарію у вікно казав, по типу «сам ти осьол», щось я таке казав. І дідусь такий, у нас навіть дубль десь такий залишився, коли дідусь, я сказав туди у вікно, і потім продовжую казати сюди, на камеру. А камера знімає, я ж не бачу, а там дідусь такий проходить і такий заглядує, там, хто там осьол на мене сказав. Це було дуже, дуже смішний дубль. І оператор мій, там, мій друг, він почав сміятися, я повернувся, мені стало дуже смішно. Ну, коротше, я не, навіть не гадав, що ця пародія так розійдеться. Ну, тут, знаєте, що близько до глядачів, те вони і дивляться, те вони і поширюють, і коментують. Я зрозумів, що ця пародія була дуже класною. Давайте коротенький бліц. Я буду задавати питання, а від вас чекаю якоїсь креативної відповіді. Добре, давайте. Яка ваша найуспішніша пародія? Дудь Кучера. Чи пранкували ви когось голосом Зеленського? Ніколи. Кого ви ще хотіли пародіювати, але поки руки не дійшли? Тих, хто ходить на руках. Вони ходять на руках, але я поки що в мене не дійшли до цього руки. Як часто ви отримуєте погрозу з боку росіян щодо ваших пародій? Пишуть ось дуже багато всіляких гадостей, але я це не звертаю на це уваги. Скільки у вас особистостей? Саме в мене?
одна особистість – це я. Я намагаюся робити так, щоб виходити зі всіх образів після того, як їх записую, і залишатися собою. Окрім гумору, якими великими справами займаєтесь у вільний час? Справа в тому, що вільного часу немає, але якщо я його знаходжу, я можу щось почитати. Якщо в мене багато вільного часу, якось так станеться, що буде, я займуся будівництвом макетів стародавніх парусників. Всі вас знають як професійного коміка, пародиста, що ви можете стати будь-ким. А хто саме ви? Хто такий Юрій Великий? Громадянин України, який вірить в нашу перемогу, який вірить в наші Збройні Сили, який дуже хоче, щоб наша країна процвітала, який дуже хоче, щоб закінчилась ця війна. Настала наша перемога, вона обов'язково настане, і я вважаю, що я нічим не відрізняюсь від багатьох наших громадян України в цьому. І що можете сказати нашим глядачам? Глядачам хочу побажати 36,6, да, і нашої скорішої перемоги. Да. Слава Україні! Героям слава! Дякую, Юра! І я вам теж. Підписуйтесь на YouTube-канал Великого. І на YouTube-канал Відкритого. Не шкодуйте вподобайок і залишайте коментарі.